Все це цікавиться виключно, що ми будемо набрати, що це зараховані в наші легені. Нереально, наче не треба літальських проголосів чоловік. Готові всі ці лінії ще таліні групи, то десь паралельно з усією культурою. І потрібно ганятися з приводу смерті мистецтва. Скажімо, греко-католики вчити тут говорить ситуацію будильник та сам заводу ще на 6 марту. А коли будете просити сатанинське залучання, починає ще 5 хвилин. Тиша. І ці тиші якась